Ми би хотіли почути взагалі, що би колумбіяни хотіли побачити, але я дивлюся, що більшість в залі – це є працівники комунального господарства. Це є дуже сумно, бо ми би хотіли, щоб колумбіяни прийшли і розказали нам, як вони бачать, що їх не задовольняє. А тема обговорення важлива і стосується більшої кількості коломиян, точніше усіх, хто проживає у багатоквартирних будинках. Влада пропонує створити в комунальній галузі конкурентне середовище, майбутнє за товариствами співвласників. Лише тоді люди платитимуть за послуги, які дійсно отримують, і будуть знати, кому пред'являти претензії. Реформування житлово-комунального господарства – це вимога часу. Стара система своє віджила, а нової ще немає, кажуть у владі. Коли розвалився Радянський Союз, практично на житлово-комунальну галузь проблеми були інші, вони всі переводились в основному політичну площину, і на проблеми житлово-комунальної галузі практично ніхто уваги не звертав, або звертали тільки під час виборів, розказували про те, що не будуть піднімати тарифи, що будуть робити народ щасливим і так далі, і так далі, і так далі. Далі тих слів нічого, на жаль, не змінювалося. Проблеми обслуговування житла нині на плечах українців, каже Михайло Білоус. А майном керує місцеве самоврядування та навіть держава. Тому люди справедливо переконані, що ремонт житла мають робити комунальні підприємства. 70% житлового фонду вимагає капітального ремонту. А вартість таких робіт для однієї багатоповерхівки обійдеться міському бюджету у 2-3 мільйони гривень. Таких грошей просто немає. При середніх потребах, хоча б таких мінімальних, тих, які хоч щось можна було робити в попередні роки, закладалось 2-3 мільйони гривень на капітальний ремонт житла, то останні два роки ми отримували, останній рік взагалі 2010 рік, якщо я не помиляюсь, 120 тисяч. Тобто ви розумієте, про що йдеться, тобто це за ці гроші по Коломиї зробити щось реально було неможливо. І з цього виникає що? Завжди винні комунальники. Хоча в комунальних службах працюють такі самі люди. Я вже не говорю про це, що держава, не питаючи нікого, піднімає ціни на електроенергію, газ, піднімає мінімальну зарплату. А ці всі витрати, вони лежать у тарифі. До слова, Україна і досі живе за радянським житловим кодексом. Про те, що зміни у житлово-комунальному господарстві життєво необхідні, говориться уже кілька років. І ось тепер прийшов час, коли їх треба втілювати в життя. Найосновніше – замість ЖЕКів організувати товариства співвласників. Починати, напевно, ми будемо з товариств співвласників, тому що з ними найпростіше вести діалог щодо надання послуг. Звичайно, що це має бути конкурентне середовище, тобто має бути як мінімум при тій самій ціні суттєво покращена якість обслуговування цього житла. Коломия – лідер у Івано-Франківській області за кількістю уже створених товариств співвласників. Із 360 – 72 діє в нашому місті. Проте інші мешканці зазвичай зволікають і не користуються цим досвідом. Причин є кілька. Нема лідера в будинку, наприклад, що може очолити. Ну, крім того, що технічний стан будинку, місто говорить себе. Ну, 12 будинків ми таких готових піти на взаємовигідне партнерство. Ми робимо капітальний ремонт будинку, будинок тут створює товариство співвласників. Виявляється, ми сину його не можемо створити. В будинку пенсіонера ні один не хоче на себе взяти відповідальність очолити. Вихід один – створювати управляючі компанії, каже Ігор Слюзар. Саме вони й братимуть на себе повноваження і відповідальність. І з кожним мешканцем така компанія має заключити договір, стимулювати створення товариств співвласників і зняти з міського бюджету фінансовий тягар по утриманню цих будинків. Ціни до фінансування, ті не проплати мешканців за послуги, вони є взаємозв'язані. Ми говорили, що ви маєте зробити це, ви це не робите, я вам за це не плачу. Тобто оплачувати тільки послуги, ті, які надаються. Це може зробити індивідуальна людина, як вимагає закон, заключити угоду. Сьогоднішня система комунального господарства не може забезпечити функціонування роботи по договору. Міська влада пропонує оголосити конкурс по одному мікрорайону Коломиї для організації управляючої компанії. До слова, у цьому конкурсі може брати участь і нинішнє комунальне підприємство по експлуатації житла. Почати Ігор Слюзар планує з вулиці Леонтовича. Нині держава готова допомагати лише тим будинкам, де створено товариство співвласників, причому на співфінансуванні. На підтримку товариств виділено 1,5 мільярда гривень. Реформування має стосуватися і теплоенергетики, тобто переходу на альтернативне паливо, водоканалу та інших комунальних господарств.